Це наслідки вибухів ракет, якими ворог атакував Кропивницький 28 липня. Внаслідок обстрілу пошкоджено 2 ангари та знищено 3 цивільні літаки на території льотної академії. Через приліт 2 ракет рашистів загинуло 5 осіб. Ще 25 людей отримали поранення. Працівники приватного акціонерного товариства «УНГА», можливо, і льотної академії, тому що зараз звіряються списки, перепровіряються, і дуже багато людей було на території, і, можливо, позитивно склалося, що менше від можливих поранених із-за того, що це 12:20, із-за того, що це час обідньої перерви. Пошкоджень зазнав і багатоквартирний будинок, що знаходиться неподалік місця влучення ракет. У мене над головою 3 самоліти пролетіли, я з Некрасовки йшла, і ракети 2 летіли. Я їх бачила отак, як метрів 25-30 висотою. Балкони воно посносило, і окна побили. Очевидці, які в момент вибуху були неподалік місця події, кажуть, поряд було чимало людей. Людей було на вокзалі так багато, і всі кинулись, ну, ховатися туди, на пол полягали, всі тут попадали, забігли, шукали, бо було сховище. Вийшов, потім побачив дим, все, що я бачив. 2 взриви, таких чітких я чув. За інформацією обласної військової адміністрації, з числа постраждалих від другого обстрілу одна людина залишається в дуже тяжкому стані, ще 9 – в тяжкому. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.